Всім привіт! Ви на каналі Покатушки, з вами Андрій, Діма, і сьогодні ми приїхали в Теребовлю. Теребовля – місто над річкою Гнізною. Адміністративний центр Теребовлянського району в Тернопільській області. Цікаво, що залізнична станція зберегла польську назву – Трембовля. Перша згадка датується 1097 роком у повісті минулих літ. В давнину центр Східно-Требовельського князівства, останнього відламу Великої Хорватії, пізніше – столиця Теребовлянського князівства. 1389 року місто отримало Магдебурзьке право. Постановою Кабінету міністрів України від 26 липня 2001 року Теребовлю внесли до списку історичних населених місць України. Теребовля знаходиться приблизно за 34 км на південь від Тернополя. Добиратися сюди можна власним авто, безліччю автобусів, які курсують не тільки з Тернополя, а й з Рівного, Чернівців та Львова, а також приміськими потягами. І перед тим, як перейти до огляду місцевих цікавинок, зазначу, що неочікувано для себе ми не знімали в Теребовлі стільки матеріалу, що відео довелося розділити на дві частини. В цій, першій, ми покажемо вам замок і замкову гору. Отож, першим історичним замком у містечку, про який збереглися писемні згадки, була давньоруська дерев'яно-кам'яна фортеця 9-10 століття. В 1241 році його зруйнували орди хана Батия. Мурована фортеця виникла тут в 1360 році за наказом польського короля Казимира Великого. За час свого існування замок пережив не один набіг і облогу. За різними даними, в 1593-1594 році Теребовлю здобув Северин Наливайко. Тоді замок ушкоджень не зазнав. А в 1631 році під керівництвом міського старости Олександра Балабана була проведена його реконструкція, під час якої ліквідували ушкодження від набігів татар і були зведені укріплення, залишки яких ми бачимо тепер. Мури сягають від 3,5 до 5 метрів в ширину і до 18 заввишки. Вхід до замку зробили на висоті 3 метрів над землею, і туди можна було потрапити лише за допомогою спеціального помосту. Є припущення, що саме під час цієї перебудови зруйнували церкву, де був похований правнук Ярослава Мудрого князь Василько Ростиславович, який правив тут в кінці 11-го, на початку 12-го століття. Замок 1648 року здобули козаки, але після укладення перемир'я його зайняли поляки. Після зайняття турками Поділля в ході польсько-турецької війни 1672 року замок став важливим прикордонним опорним пунктом. Після відмови Сейму ратифікувати Бучацький мирний договір війна відновилась, і 1675 року в Україну увійшло нове 10-тисячне турецько-татарське військо Паші Ібрагіма Шишмана, яке розпочало облогу Теребовлі. Попри значну чисельну перевагу, їм не вдалося захопити замок, і вони відступили на південь через швидкий початок зимового сезону. Це врятувало від нападу решту теренів Поділля і Галичини. Впродовж 18-19 століття замок був залишений без догляду і занепав. 1734 року замкові гармати були перевезені до Кам'янецької фортеці. Пізніше австрійські війська зводили на території замку казарми, а після їх знесення дозволили брати фортечний камінь на мощення доріг та будівництво. До наших днів збереглись нижні частини мурів, а також частини кутових веж з бійницями. Я не бачу. О, бачу. Білка. Білка! Йо! Так, ми так робимо. Підла білка.
На горі біля стін замку встановлено пам'ятник Софії Крижановській. Вона разом зі своїм чоловіком, комендантом замку Яном Самуелем Крижановським, брала участь в обороні твердині від турків. Відважна жінка на рівні з чоловіками йшла в бій, підтримувала бойовий дух у воїнів, носила з собою 2 ножі та погрожувала чоловіку, що одним заріже його, а іншим себе, якщо Ян вирішить здати замок. Оборонці втримали місто, і оскільки до Теребовлі вже наближалося військо Яна Собєського, турки змушені були зняти облогу і відступити. В результаті Софії Крижановській присвячували вірші та навіть опери. Що цікаво, насправді ніхто точно не знав, як звали мужню паню комендантову. З заповіту Крижановського випливає, що на ім'я мала Анна Дорота фон Фрезен. А отже, легендарна полька походила з Німеччини. Ім'я Софія вперше з'являється у 1828 році у поемі Заборовського, хоча інші поети називали жінку Мальгожатою. Також на Замковій горі вже за часів Радянського Союзу облаштували літній театр. Були насаджені дерева, які в теплу пору року затуляють вид із Замкової гори і на замок знизу. Облаштований парк. Збереглися залишки валів князя Василька, про що свідчать встановлені тут же кам'яні брили з вибитими на них написами. Споруда, до залишків якої ми наближаємось, була збудована тут вже в часи Радянського Союзу або навіть в ранні роки незалежності України. Наразі важко визначити, для чого вона була призначена, але по напису на стіні можна думати, що тут був або козацький двір, або козацький заїзд, можливо, козацький парк, або щось подібне. Можеш снігом затерти і може прочитаєш щось. Ми зараз вийдемо, там колись були ці качелі всякі, знаєш, типу, як воно називається? Лунапарк? Не лунапарк? Лунапарк. Ну, коротше, там були такі розважальний цей. Там така площадка здорова. Ну, літом прикольно. Коротше, тут прикольно, тут літом багато людей просто собі відпочивати приходять. Прикольно, ліс, рахуй, замок. До речі, цікаво, що хмою не є. Да. Ну, це не літо, але... Ну, так, але воно... Але
Ось. Воно переходить, в принципі, в ліс там далі. Далі там кар'єр якийсь є. Тут звалив дерево. Оце вон спиляли, ні? Хтось ялинку собі спиляв. Ось такі. Ого. Залишки. Тут телефон свій писав. Залишки вцілілого валу князя Василька. Довжина валу 280 метрів. Це оце? Так, вау, прикольно, сніжок такий. Ну тут колись були, ти розумієш, так? Зараз їх нема. Уху! Круть! Хороше побачити відео, правда? Так. Цікаво, чи камера зафіксує, що типу, ну просто зараз досить гарно, як для сніжної погоди. І місце таке. Так ось виглядає Теребовлянський замок зсередини. І на цьому перша частина нашої поїздки підходить до завершення. А щоб не пропустити продовження, підписуйтесь, вмикайте дзвіночки. Також діліться цим відео з друзями і своїми враженнями про нього в коментарях. З вами був Андрій, Діма і Покатушки. Далі тільки цікавіше.